Всім привіт! Мене звати Юля, і я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні я розпочинаю величезну рубрику на своєму каналі, яка, сподіваюся, буде популярною і для мене, і для вас. І ми захочемо, щоб я її продовжувала частіше. Це Project Pen. У мене тут знов коробка. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити вподобайку, вашу підписочку на цей канал, звичайно, якщо вам подобається мій контент, і також лишайте будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню моїх відео і також моїй мотивації. Принагідно нагадую мої інші соціальні мережі, інстаграм мого б'юті-магазинчика і сайт. І дякую всім своїм спонсорам, ви мої булочки і зірочки. І за бажанням ви також можете доєднатися до їх числа всього лише за 50 гривень на місяць і бачити ці відео перше. Ще одне дуже важливе оголошення. Я хочу зробити конкурс під цим відео. Для того, щоб прийняти в ньому участь, вам потрібно просто написати будь-який коментар внизу. І, будь ласка, не забудьте лишити нік свого інстаграму. Це обов'язково, інакше я з вами не зможу зв'язатися. Я розіграю ось такий от набір косметики. Набір класний, там класні продукти. Через тиждень рандомно я оберу переможця. Тому, будь ласочка, дуже чекаю ваші коментарі, приймайте участь. Сподіваюся, що цей набір зможе когось дуже сильно порадувати. Все, всі основні речі і оголошення я сказала, а тепер давайте починати. Значить, я, мабуть, не такий блогер, я не з такої сім'ї, я з хворої, знаєте. Мабуть, ви інакше уявляли собі Project Pen, але давайте зараз, якби я міні-дисклеймер. Да, я все ще не наговорилась. Коротше, тут ви можете побачити продукти від брендів, які я бойкотую, але косметику тут буде продукти, які я купила давно, скоріш за все, ще до початку повномасштабного вторгнення. Да, в мене, може, косметика лежить 2 роки, і що ви мені зробите? Я просто їх хочу вже нарешті закінчити, бо викидати продукти, на які я вже витратила гроші, і, наприклад, якщо я не захотіла їх продавати, або не знайшла кому віддати, я їх не перепродавала, але я їх могла віддати за донат. Коротше, є такі продукти, я вам їх покажу, і ми їх з вами разом нарешті доб'ємо. І також тут буде багато продуктів, тобто, скоріш за все, з кожної категорії там по 2-3 продукти. Це обумовлено тим, що під різні макіяжі мені, можливо, потрібні різні формули, або в мене інколи є бажання, знаєте, мені важко, наприклад, користуватися одним тональним там місяць постійно тільки ним. Тому я можу, типу, їх міняти 2 по черзі. Якби просто врахуйте, що це окей, я спеціально так зробила по декілька продуктів в якихось категоріях, бо я ці продукти планую добивати, і в тому числі, поки я, наприклад, на відео. Та, тому що дуже часто, я ж не можу зробити все обличчя там новинками, все одно мені треба якийсь тональний консилер, всяке таке інше, тому тут, коротше, буде багато продуктів, коробка велика. І також, що ще хотілося сказати, що перед початком цього Project Pen треба врахувати, що, скоріш за все, він мене не буде рухатись супер швидко, тому що я не фарбуюсь на кожен день. Я роблю це супер рідко, типу раз на місяць, і то на літо, наприклад, я не користуюсь тональним. Частіше за все, я користуюся косметикою саме для відео, тому, скоріш за все, мій Project Pen не буде рухатись супер швидко, але ніцо. Все, давайте починати, піду по якомусь такому логічному типу порядку, далі подивимось. Значить, у мене в Project Pen зараз є тональ, це SPF, це Фрудія. Тут його лишилось отако. Мені тут треба, не знаю, ще пару разів, але я захотіла якби його також сюди покласти. Просто хочу його вже добити. Далі, Beauty of Jason, це такий класний стік. І дивіться, здавалося б, що стік вже закінчився, дійсно. Але я бачу, скільки там ще продукту, і я, коротше, да, я його викалупую, отака от я хвора жінка, я його викалупую і наношу на обличчя, не як стік, а просто, знаєте, типу, ну так от шматочок взяла і нанесла. Він мені дуже подобається, от хочу його от прям добити. От є мене таке шалене бажання. Далі, тут в мене десь ось так от, паза під макіяж від Patricia Lido, хочу її закінчити. Далі, від Лори Мерсьє, зволожуюча база, вона, бачите, отак от виглядає, зараз тюбік, вона десь ось тут, тобто менше десь третинка лишилася. Наступна база, в мене багато баз, які я хочу закінчити, це у нас Glam Glow, виглядає ось таким чином, бачите, там є дирка, я вже хочу дуже її закінчити, я сподіваюся, що в мене вдасться. Вона в мене вже і давно лежить.
і вона мені не те, щоб дуже подобалась. І мені здається, що ми, якщо от закінчимо, я буду супер щаслива. Ще одна база, щоб ви не розслаблялись, від Maybelline. Бачите, в неї вигоріла оця штучка на сонечку. Коротше, вона насправді майже повна, але їй вона скоро вже... ні, окей, добре, вона десь половина. Вже скоро добіжить в неї кінець терміну придатності, я хочу її добити до того, як вона зіпсується. Далі у нас тональні. Отак от зараз виглядає Maybelline Glow Perfector. Хочу вже його закінчити, бо його небагато і, можливо, до речі, я його повторю. Далі, Шанель. Чого я вирішила його добити? Я його люблю дуже сильно, я вам скажу чесно, на літо я його дуже люблю. Особливо, коли моя шкіра виглядає з таким чином, ну, дуже добре, да? Без якихось там висипань, недоліків очевидних. Але я хочу її просто закінчити, щоб вона не стояла. І плюс, вона все-таки в мене вже, ну, типу... Мені здається, рік більше, мені здається, вже другий рік пішов. І я не хочу, щоб вона зіпсувалась, бо вона мені реально подобається. Далі штуки, які я не дуже люблю, і я їх тому хочу закінчити, це оцей тональний. Я знаю, що вам виглядає, що там трохи лишилося. Але я його так от пензлем набираю і наношу на обличчя. Це не дуже хороший стік, окей, він жахливий. Я скажу вам чесно, він прям... Але інколи, типу, мені підходить він в якості тонального, я його не ношу, от хочу я добити в цю всю історію, я не знаю, ну от мені... Ну я не хочу викидати так, ну як на мене там забагато лишилось. Тут просто ще пара макіяжів і я його спокійно викину. Далі, що хочу закінчити? Ось такий от стік від Maybelline, ой, від L'Oreal. Тут у мене лишилось зовсім трошечки. Це типу база така матуюча, да, в олівчику. І непогато насправді лишилося в мене цього тонального. І я, ну так... Блін, мабуть, багато, не знаю. Я вже дуже хочу його закінчити. По-перше, в нього також дуже скоро термін придатності, все, якщо він ще не закінчився. По-друге, він мені не дуже подобається, але, типу, то, скільки його там лишилось, ну, мені просто, знаєте, не дозволяє його комусь навіть віддати, тому що кому він треба, там, блін, отак от лишилось. Я готова трохи помучитися з тональним, але мені хочеться закінчити його і, знаєте, спокійно піти далі. Так, тепер у нас кремові продукти для обличчя. Оце хочу закінчити. Це, чесно кажучи, мені здається, що я купила підробку. Я навіть майже впевнена, що мені продали підробку. Ця історія з перекрученими тюбиками. Купувала давно. Воно постояло на сонці. Мені здається, що воно вже дуже близьке до того, щоб розшаруватися. Там зараз десь... Отак лишилося, я думаю. Коротше, хочу дуже це добити. Якщо воно почне якось дивно поводитись, то просто його викину. Але хотілося б, знаєте, все-таки його закінчити. І більше таке не купувати ні з якими прикрученими тюбиками, ніяких інстаграм-магазинах. Я більше нічого такого не купую. Далі, що ще хотілося б закінчити? Як не дивно, я хочу закінчити оці штучки від Elaine Pro. Бо вони в мене вже достатньо давно. Я їх суто тому хочу закінчити, вони мені подобаються. Значить, перший у нас скульптор. Скоро вже там буде дірочка. Хочеться подовше ним покористуватися і побачити дірочку. Вона там вже дуже скоро. Далі, так само достатньо давно купувала ось цей бронзер. І також хочу його закінчити вже пошвидше. І те саме, до речі, стосується хайлайтера. Він класний, хороший. Але, бачите, я його не дуже багато користувала, але мені хочеться його закінчити, от взяти, знаєте, так, сісти за нього і користуватися дуже часто, щоб закінчити, бо кажу, що вже, от є мене враження, що колись підійде все-таки навіть дуже скоро термін придатності. Далі, що ще хочеться закінчити? Ось ці від Glossier, ось цей бронзер, мені здається, що тут десь половина лишилась. Блін, не бачу на світлі. Хочу закінчити, віддавати його нікому не хочу. Він також дуже скоро зіпсується. Типу, ну подивимось, він вже починає якось пахнути. Я подивлюсь, можливо, він раніше буде викинутий, ніж я його закінчу. Далі, дуже хочу закінчити ось цю історію. І зараз десь ось так от. По суті, він майже не використаний сильно, але... Боже, аби ти не вивалився. Все, це максимум. Запам'ятали, да? Хочу все-таки його закінчити, побільше ним покористуватися, тому що просто він мені не дуже подобається. І дійсно хочу його добити, бо типу продавати цю біду я не впевнена, що я хочу, бо, коротше, якось не знаю. Є в мене бажання його закінчити, а ще він подивився, що зробив в кришці. Просто, ну, дружочок, ти, звісно, крінж. Далі, оці рум'яна від Drunk Telephone, тут трохи...
типу, десь, мабуть, половина лишилася. Теж хочу сісти, добити їх. Далі ось ці краплі від Drunk Elephant, буду їх все-таки використовувати в догляді. Хочу добити їх, закінчити, типу, цю мініатюрку віддавати не хочеться. І я хочу все-таки подовше, знаєте, закінчити один повноцінний тюбик, щоб зрозуміти, що воно, як воно, чи було це добре, чи було погано. Далі хочу закінчити ось ці рум'яна від Seattle London. Мені здається, що тут десь теж половинка. Ну, десь отак от. Вони непогані, але їх тут так мало лишилося, типу, я ними користувалася. Але їх тут небагато. І хочеться їх добити. Да, я розумію, що, типу, Project Pen в мене, знаєте, не такі, як у всіх людей, типу, в мене там трошечки лишилося, я закінчу. В мене деякі продукти можуть бути там, типу, я там пару разів їх спробувала, але трошки більше. Але, ну, хочеться мені деякі продукти, знаєте, от сісти, повністю всю штуку використати, або це ті продукти, які мене бісять, і я хочу їх пошвидше закінчити. Отак от, бо багато чого я не можу віддати, і викидати я це не хочу, бо я за це вже заплатила, розумієте? Далі, так само по рум'янам. Оцей нюдстік солівчик хочу закінчити, його тут небагато, на щастя, це мініатюра, я буду його використовувати як рум'яна, віддавати, продавати не хочу, там скоро закінчиться термін придатності, тому да, те саме стосується Trestic You Brand Highlighter. Подивіться, його лишили зовсім трошки, на щастя, це була мініатюра. І я хочу його закінчити, бо віддавати цю мініатюру комусь це крінж, а так я собі сяду і доб'ю. Те саме стосується ось цих рум'ян від цього ж бренду Trestic. Бачите, їх тут небагато. Це також мініатюрка, тому я цю мініатюрку достатньо швидко доб'ю і потім розкажу, як воно було і що воно було. Але хочеться, знаєте, цього позбутися. Дійсно, зі своєї косметички. Далі забула оцей праймір від Sane. Ви бачили його в найгіршій косметиці, тобто косметику, яку б ніколи не купила, і більшість цього ви бачили там. Тому що дійсно багато що, ну не більшість, ну щось точно бачили. Він робить мало що, і його тут майже повний тюбик, але я хочу його закінчити дуже сильно. Я не хочу його нікому віддавати, я хочу все-таки, по-перше, добити цей тюбик, знаєте, використати його повністю, щоб подивитися, може щось зміниться в результаті. І загалом комусь його віддавати мені не хочеться, бо він, типу, ну він прямо таке, ну коротше, він щось робить, але нічого не робить, крінж. Хочу закінчити від Анастасії консилер, він же підсихає, його тут зовсім трошки, він прям так підсихає, я не знаю, скільки його там, десь за моїм враженням, десь отако його тут лишилось. Хочу вже добити його, бо його лишилось мало, і термін придатності скоро закінчиться. Також Елен Про, бачите, скільки тут це, у нас відтінок 102. Хочу його добити, бо скоро термін придатності, все. І відтінка 101, там взагалі манюсічка, тобто його десь отак от на дні, бо тут то просто тюбік забруднений. Щоб також термін придатності не сплив, і я встигла використати до того. Далі Maybelline Affiniton консилер, його десь отако. Тут його прям дуже мало лишилося, по моєму такому суб'єктивному враженню. Хочу добити, поки не зіпсувався так само. Далі. Ще ж консилери. Далі. Хочу добити Huda Beauty, тому що він також скоро зіпсується і його лишилося десь половина, може навіть десь отак. Бо це типу просто, бачите, тюбік запачканий. Хочу добити Maybelline Superstay. Я його використовую як відсвітлення дуже часто. Закінчиться скоро термін придатності. Хотілося б його добити і зі своєї косметички. І більше такий не купляти, можливо. Не знаю, подивимось. Давайте далі по пудрочкам пройдемося. Glam Bee. Її тут десь менше половинки, бачите? Така сяюча. На жаль, її більше нема. Вона мені подобається, але просто хочу її добити, тому що в мене дуже багато інших пудр. І хочеться, знаєте, закінчити і лишити місце для якоїсь іншої. Далі Evelyn Персикова. Тут і теж десь половина лишилася. Так, далі пудри. Вибачте, це Пазориська. Цей бренд – це Пазориська. Сподіваюся, що ніхто не впізнав. Бренд ніколи в житті взагалі не хочу називати. Тут пудру хочу добити, ця сяюча пудра. Я за неї заплатила. Вона зі мною давно. Вона вже, мабуть, роки 3 зі мною. Я розумію, що варто було б її викинути, бо, по ідеї, термін придатності вже скінчився. Але сухі продукти, ну, я лишаюся в косметичці надовго. Ну, і 5 років, і 6 років. Якщо я бачу, що властивості косметики не зіпсувалися, да, це суха косметика,
не змінився запах, нічого не змінилося, то я користуюсь нею далі. Ну, отаке от життя. Я вже заплатила за неї, я її не викидала. Я майже всі бренди, всі продукти від цього бренду добила. Тут ще може бути два олівці, але бажання, знаєте, максимально поюзати і викинуть. Далі. Щеглем, оця пудра. Тут в мене вибилось трошки, я її опустила. Хочу її добити, бо там вже я дірочку протерла. Хороша прозора пудра, просто хочеться добити, бо що воно лежить, знаєте, по 2 мм десь в різних місцях, на що мені ці проблеми. У мене ще є від Елен Про, я хотіла її сюди, в цю категорію поставити, але вона дуже маленька, дуже компактна, я її беру завжди з собою в подорожі. Тому я вирішила, що хай вона лишається для подорожі, і в Project Pen її класти не буду, бо оця коробка... Я спеціально склала все в цю коробку, вона в мене буде стояти під рукою, і я максимально буду користуватися цими продуктами. Тобто тільки при потребі, там, наприклад, спробувати щось нове чи ще якісь, я буду брати щось інше. І, можливо, ще зроблю для себе таку коробку там з перетестом продуктів, але пізніше, бо тоді нема сенсу робити Project Pen, бо до цих, знаєте, ніколи рука не потягнеться. Так, далі, давайте. Ще один продукт в мене є. Теж не буду казати, що це за бренд. Це просто якась нескінченна штука. У мене тут лишився тільки рефільчик. Я ніяк не можу його вже добити. Це типу контурінг. Я його, бронзер, дуже хочу вже побачити, що він закінчився. Тобто там вже дірка, я вже не знаю, скільки років він зі мною, дуже вже хочеться його забити. Я вже навіть не пам'ятаю, що це за бренд, якщо чесно, просто пам'ятаю, що це якась пригачка. І тому якби навіть і не будемо згадувати, просто будемо сподіватися, що я це доб'ю, і ми з вами разом порадіємо і викинемо цей рефіл порожній. Далі, давайте підемо по бровам. Значить, мило від Ламель. Хочу закінчити, бо скоро термін придатності сплине. І його, бачите, як мало лишилось? Я його люблю. Просто хочеться вже нарешті закінчити і відкрити, знаєте, ну, в мене є інші продукти, і користуватися іншим просто в якомусь... більш адекватному порядку, якщо чесно. Далі. Гель-фіксатор для брів від YY Cosmetics. Він непоганий, він тримає мої брови, коли вони заламіновані, бо ламель, наприклад, мило, воно трохи, ну, вони, коротше, всі для різних цілей. Тут дуже скоро закінчиться термін придатності, і я хочу його використати по максимуму, поки цього не сталося, бо я щось, чесно кажучи, так багато гелів мала і трохи за нього підзабула, і хочу використати його, бо він, якби я ним користувалась, він непоганий, але хочеться, знаєте, вже. Далі, Maybelline. Зовсім трохи лишилось до кінця терміну придатності, якщо він ще не закінчився, але, типу, він нормально пахне. Там лишилося, реально, мені здається, на 3-4 використання, і хочу цей гель добити вже і спокійно його викинути. Анастасія, теж Brow Gel, теж лишилося дуже трохи, скоро закінчиться термін, треба його добити і спокійно викинути цей тюбик. Зовсім трошки закінчилося, теж думаю, що використання 3-4, може 5. Далі, туші для очей, теж в мене є, що вам показати. Я, до речі, мене тут лежала ще одна туш, і я макіяж сьогоднішній вже робила цими продуктами, бо я їх там відібрала десь тиждень назад, і вже тиждень назад почала активно ними користуватися. І, коротше, одну туш вже сьогодні добила. Викинула її потім в порожніх банках, розкажу вам про неї. Ні, давайте, тема брів не закрита, давайте закриємо тему з бровами. По бровам, що ще? Що ще можу показати вам? Два олівчики для брів, хочу закінчити, вони хороші, просто хочу вже добити. One Size від Patrick Star, ну, коротше, отак от там десь того олівчика. Не набагато, буквально там, я не знаю, на пару тижнів використань, але хочеться добити, бо в мене їх дуже багато, і якось трипав до того, як вони закінчаться, у них термін придатності. Цього лише... О, дерух! Це в мене революшн, я не думала, що його так мало, хочу теж добити, що там лишилось. Три рази і викинемо. Тепер туші. Тарт. Підсихає подружка. Відчуваю, що пора скоро з нею прощатися, хочу максимально використати до того, як вона висохне. Волюмер від Evelyn. Мені здається, що він дуже скоро... Ой, я собі Я запачкалась? Подіваю, фоні. Дуже скоро скінчиться термін придатності, я його використовую як базу під туш. Інколи, дуже рідко, зараз буду більш активно використовувати, хочу добити. Evelyn Varieté так само дуже скоро, ну вона вже трохи підсихає, хочу її добити. Там, мені здається, ще пару використань і все.
Оце вообще безсмертна туш, але подивимось. Тоже хочу її добити, поки не засохла. Те саме стосується Evelyn Sexy Girl. Дуже хочеться максимально тушею подобувати і так ще декілька разів зробити, бо в мене занадто багато тушей. І те саме стосується Maybelline цієї туші. Підсихати починають, бачу, що скоро вже їм буде не дуже. Я хочу їх використати максимально до того, як вони підсохнуть і засохнуть цілком. І що в нас лишилось? Тепер давайте пройдемося по продуктам далі для очей. Що в нас тут по олівцях? Одразу хочу сказати, що дивіться, якщо я, наприклад, використовую якісь там типу продукти, в яких може вже збіг термін придатності або близький до того, щоб закінчитися, наприклад, якісь там продукти, наприклад, олівці для очей, бо по-хорошому у них там термін придатності в відкритому вигляді 6 місяців, і туші так само я не завжди їх викидаю, а я можу користуватись далі, якщо там їх не змінилися властивості запах, не ви не маєте так робити, і, будь ласка, ви можете так робити так, як вам комфортно. Я не закликаю робити так, як роблю я. Я не засуджую вас, якщо ви так робите, але, будь ласка, якщо ви бачите, що щось зіпсувалося, очевидно, навіть якщо на коробці написано, що термін придатності ще не скінчився, а вже текстура не така, запах не такий, щось дивне відбувається з продуктом, будь ласка, викидайте його. Але я не закликаю, щоб ви робили так само, як і я. Будь ласка, думайте своєю головою, думайте про наслідки, особливо обережно з продуктами, які торкаються слизовою по типу очей. Туші, олівці, будьте з цим уважні, особливо якщо у вас алергічна шкіра, чутлива шкіра, то дуже важливо, бо не дарма дають якби термін придатності. Виробник цим якби забезпечує, ну, типу, дає безпеку і собі. Він впевнений, да, що якщо щось станеться, то все одно якісь компоненти псуються, консерванти псуються, всяке таке інше. Тому, будь ласка, коротше, робіть це на свій страх і ризик. Тільки якщо ви в цьому впевнені, я нікого до такого не закликаю. Два дуже крінжових олівця, отак от прикрию, щоб ніхто не впізнав. Такий от зеленуватий, їм реально дофіга років. Це каяли, я не впевнена, що буду використовувати їх на слизову, може просто так от намажу, але, ну, типу, доведеться вже їх показати. Як би так показати? Отак от давайте покажу, щоб ніхто нічого не поняв. Отак от. Отак от. Багатько їх, але хочеться їх просто добити і викинути. Якщо вони, я побачу, що вони вже зіпсуються, то я їх викину раніше. Ламель синій олівчик хочу просто добити, бо скоро в нього термін придатності, все. І да, тут блакитний світлий олівчик, вибачте за те, що я свічу, що це за бренд, все вже не видно. Хочу добити, я знаю, що його багатько, термін придатності, мені здається, вже скінчився. Але я подивлюся, я в наступному відео скажу, чи я, типу, я ще їх потестую на собі. Якщо вони зіпсувалися, я їх просто викину, якщо ні, то спробую добити. Далі, це у нас каял від Vibo. Хороший, скоро закінчиться термін придатності, його багато, я щось не користувалася, бо в мене з'явився інший світлий, а тепер хочу цей добити, щоб він не зіпсувався. І загалом буду намагатися, знаєте, бути більш уважною до термінів придатності і закінчувати щось до того, як цей термін скінчився, щоб не було такого, що в мене олівцю 10 років. Ой, від Jeffree Star вже підламався трохи цей олівчик, теж скоро скінчиться у нас термін, тому хочу його використати, такий він салатовий. І далі для губ. Також олівчики у нас. Ламель. Оці олівці. Мені здається, що вони трохи підсихати скоро почнуть. Значить, 403. Отак виглядає. 406. 407. Трошечки його. І мій улюблений 01. Його вже ніде не знайдеш, бо то старий 01. Я не хочу це коментувати. Коротше, це старий 01, але хочу його вже добити, бо він такий древній вже, як я, якщо чесно. Далі, доб'ю їх, щоб не зіпсувалися, термін придатності не зіпсувався. Бачу, що в мене є дюпи, треба ці добити. Якщо буде потреба відкрити новий, хотіла вам показати, що тут зовсім трошки лишилось. Ну, ви побачили, да? Ото трохи лишилось, Maybelline, вже треба його довикористати і викинути, бо він або вже скінчився термін там. Трохи недавно, або дуже близько до цього. Color Me від українського бренду. Мені не подобається оце дерево і загалом хочеться його сісти, добити, бо також теж термін придатності, скоро все. То саме стосується LCF світлого цього. І то саме стосується Max Factor, скоро закінчиться термін придатності, треба то все добити і забудь, і викинуть їх порожні ці.
порожні ці від них. LCF Plumper лишилось зовсім трохи, я один такий добила, другий хочу добити, бо його там трошечки, і він ще якби працює, але вже хочеться добити його. Catrice Plumper тут лишилось зовсім десь отако, теж хочу його добити. Huda Beauty Plumper, бачите самі, лишилось трошки, хочу добити. Далі, Lawless бренд, трошечки треба використати і все. Colourpop, бісить мене ця хрінь, але я дуже хочу вже її добити, нікому віддавати, продавати не зможу, бо в нього тріснула тут штучка, і він дуже погано себе поводить, він прям негідник, він мене бісить, але в якості плампера перед нанесенням помади, ну, трошки інколи бісить, от бачите його отак от. Але нічого, я думаю, що пару місяців, от дивіться, і ми щасливі з ним попрощаємось. Я, принаймні, буду щаслива. Штука для зволоження губ, вона мені не сподобалась, але я заплатила за неї гроші, і я хочу її довикористати. І хочу, якби, ну, може, щось якось, вона десь тут отак от є, але я дуже хочу, знаєте, вже її використати, викинути і бути щасливою. Далі, оцей олівчик від Nudestix, а, його треба точити. Він, коротше, невеличкий, типу, для губ, я хочу його повністю використати і подивитися, що, як воно було, де воно було. І тут от штука для очей, типу кремові тіні. Я думаю, що я зможу їх трохи добити, щоб так само їх використати, забути. Мені не сподобалось. Але віддавати це, розумієте, навіть просто віддати комусь. Ну, це крінж, тому що продукт об'єктивно не дуже. І я не хочу його навіть нікому віддавати, бо хтось буде з ним мучитись. Тому я прийняла рішення його просто добити, довикористати. Вже сама, типу, я, звісно, ну, типу, знайду до нього підхід одним словом, але добити і все. І ще одна штука, яку хочу добити, це парфумчики від Rebellion. Тут їх зовсім трохи, я не знаю, як вам показати, тут прям трохи лишилось. Хочу їх добити, бо вони в мене лежать, вони прикольні, але просто хочеться, знаєте, випшикати і забути. Все, отакий от боксик, ви все побачили, побачимось з вами зі звітом за місяць або за два, не знаю, подивимось. Я дякую вам за перегляд, я дуже чекаю ваші коментарі, що ви думаєте про Project Pen, щось якісь будь-які, взагалі, коментарі, будь ласка. Вітаю будь-які коментарі внизу в секції коментарів. Дуже дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Нагадую про нашу з вами традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат фондам чи волонтерам, які допомагають нашим захисникам і захисницям. І бажано оберіть тих, кому ви довіряєте. Ось тепер точно на цьому все. Всім па-па!